новий день на радіо НВ. Алла Кошляк та Валерія Широкова. Обіцяли говорити про футбол, будемо говорити про український футбол трошечки згодом. Почати хотілося б з іншої новини. Хотілося б віддати шану Дієго Марадоні, футболісту, який насправді такий символ Аргентину і Аргентини, символ світового футболу, напевно. Про цей феномен Дієго Марадоне будемо говорити зараз із журналісткою радіо НВ Леною Русіновою, яка є в нашій студії. Привіт. Так, вітаю. Отже, в чому феномен? В чому феномен? Ну, насправді, можна довго сперечатися, хто є кращим футболістом із нині, хто залишився з нами, і тих, хто вже пішов, дуже довго сперечалися, хто був справжньою легендою і символом часу Пеле або Марадона. Якщо почитати, як відреагував Пеле, він сказав, що колись ми зіграємо на небесах з тобою ще одну гру. Хоча, насправді, Марадона за життя запам'ятався не лише як легендарний футболіст, але дуже скандаліст. Тільки хотіла сказати. І мені здається, що легендами справді стають люди, які не бояться висловлювати якусь, можливо, контроверсійні думки. Він якось сказав, що ті, хто мене критикують, рано чи пізно зжеруть свої слова. Я думаю, що ця людина заслуговує на те, щоб її запам'ятали і як легендарного футболіста, який у чемпіонаті світу 86-го забив рукою гол у ворота збірної Англії. До речі, збірна Англії так довго тримала зло на Дієго Марадоні, що сьогодні вони запостили у своєму твіттері, що пішла легенда. Wow. Всі визнали, я думаю, що наскільки є важливим його постать не лише для Аргентини, для аргентинського футболу, а і для світового футболу. Мені здається, що таких от провокаторів трошки в хорошому сенсі і таких скандалістів теж я зараз не маю на увазі нічого поганого, не вистачає Україні сьогодні у зв'язку з тим рішенням УЄФА про технічну поразку України. Так, сумніє, новини продовжуються. Щось стало. Щось стало, не знаю. Я мала ніч для того, щоб передумати все це і емоційно не відреагувати, тому що насправді, коли я не прочитала новину. Будь ласка, поясни, я не так розумію. Історія, пам'ятаємо, що в нас відмінили зустріч збірної України і Швейцарії через те, що в місті, в якому ми мали б грати, головний санітарний лікар зазначив, що українська збірна не змогла забезпечити локалізацію коронавірусу, і через це, через вину української сторони, відмінили це. Потім вирішувалося в дисциплінарному комітеті УЄФА, і, власне, наразі ми маємо лише результативну частину, ми не маємо на руках, не маємо інформації про мотиваційну частину, з якою вже, як повідомили в Українській асоціації футболу, підуть в Лозанну, де спортивний міжнародний арбітраж, і будуть оскаржувати це рішення, неважливо про те, що буде записано в цій мотиваційній частині. Історія про те, що нам призначили технічну поразку, було б кілька варіантів. Або переграємо. Почекай, так Ляшко винуватий? Головний санітарний? Головний санітарний лікар міста наш Швейцарії, де мали Люцерна, якщо я не помиляюся, де мали грати збірна Швейцарії і збірна України. От там на місці санітарний лікар ухвалив, що не може. Так, ну так, якщо так легше, це буде Ляшко зі Швейцарії. Боже. І все, варіантів нема вже. А ми можемо оскаржувати це рішення, це єдиний варіант, який є наразі у нас, але треба дочекатися, яка є мотиваційна частина, тому що нам присудили справді технічну поразку, тому що виною і причиною того, що не сталася гра, признали саме українську сторону. І тому ми чекаємо, як ми можемо оскаржувати це рішення. Але якщо його не змінять і скажуть, що окей, технічна поразка, да, то тепер тоді, що далі з збірною України? Тоді збірна України вилітає з дивізіону А, а це найвищий дивізіон Ліги Націй, і ми повертаємося до дивізіону Б, тому що з технічної поразки зі Швейцарією ми опиняємося на останньому місці в своїй групі, тобто ми програємо Іспанії, Німеччині і Швейцарії за очками і вилітаємо з цього дивізіону і починаємо вже наступну Лігу Націй в іншому дивізіоні з слабшими збірними. Окей, більше про футбол і ковід. Давайте поговоримо із нашим співрозмовником, який є на зв'язку, медичний офіцер Української асоціації футболу Максим Бацько є з нами. Пане Максиме, добрий день. Добрий день.
Так, ми вас вітаємо. І, пане Максиме, дуже швидко хотіла поставити питання. Перше, все-таки, нас найбільше все одно цікавить, попри цю сумну новину, історія з тим, як наші футболісти, які стикнулися з коронавірусом, все-таки, як відбувається реабілітація цих футболістів і як відбувається комунікація між лікарями клубів і лікарями збірної, як, який є, наприклад, регламент, от захворів футболіст, потім прийшов негативний тест на ковід, скільки є часу для того, щоб відновити тренування і знову в обоймі збірної грати? От є якийсь визначений час? Ну, це питання, звісно, складний ви задаєте, тому що, звісно, завжди всім хочеться навіть в цьому якихось регламентів, щоб було чітке розуміння, скільки в днях. Це складно. Ну, я просто на всякий случай ще хотів сказати, я слухав там, що ви говорите до цього. У санитарного врача Люцерна, по-моему, не было все-таки никаких замечаний о том, что сборная Украины в чем-то виновата. Он просто, это было его суждение. А вот уже по поводу того, почему отменили матч, это уже надо будет читать решение УЕФА. Так, ми про це й говорили, але він відмінив через те, що, на його думку, для того, щоб убезпечити ситуацію, от він на той момент вирішив, що краще буде, або ну там на той момент не зіграти той матч, а чому, власне, визначали вже в дисциплінарному комітеті. Ну, от як-то так, да, тоді так. Пусть буде так. Да, а по поводу того, що як футболісти повинні відновлюватися, да, і скільки вони... Какие регламентные нормы в этом отношении, да, вы спрашиваете? Так, чи є, або це індивідуально з кожного, щодо кожного гравця визначають, або є, можливо, якісь прописані там сроки? Да, конечно же, очень это все индивидуально. После того, как в основном футболисты, конечно, надо сказать, переносят очень легко. И никаких специальных мер для них не требуется, потому что они все ребята молодые, здоровые. И очень важно, ну, сейчас уже все знают, что очень важно, с каким багажом хронических заболеваний человек входит в этот ковид. Пане Максиме, ну да, ми, напевно, розуміємо, що через те, що спортсмени, в принципі, переважно ведуть здоровий спосіб життя, це, можливо, є плюс того, що вони легко переносять. На останнє, можливо, не зовсім коректне, можливо, провокативне питання. На вашу думку, чи мають взагалі місцева влада, вона має так... І за неї останнє, скажімо так, останнє слово за місцевими лікарями щодо визначення, гратимуть футболісти чи не гратимуть? Наскільки це от коректно віддавати їм такі повноваження? Ну, к сожалению, це може бути тільки так. Діло в тому, що все-таки УЄФА, хоч і дуже уважаема організація, і УАФ, теж Українська асоціація футболу, уважаема асоціація, але це все-таки не медицинські учреждения. І, звісно, такі сложные решения по поводу можно ли проводить игры, конечно же, должны решать специализированные инстанции. Зрозуміло, дякую вам. Да, конечно, конечно, надо будет смотреть, что именно мотивировали там в Швейцарії. Ну, ми всі будемо чекати, да, цю частину саме мотиваційну, щоб дізнатися, чому саме таке рішення ухвалили в дисциплінарному комітеті. Дякуємо за включення. Медичний офіцер Української асоціації футболу Максим Бицько був з нами на зв'язку. Ну, а Лена Русінова була з нами у студії. Далі у студії будуть подвійні стандарти. О 15-й годині програма «Запитання тут ставимо ми». І наш головний редактор Олексій Тарасов буде ставити запитання екс-міністру фінансів та екс-раднику глави Офісу президента Ігорю Уманському. Ми ж прощаємося, бажаємо всім гарного дня. Новий день на радіо НВ.